не пускай! Заплатили їм підарасом, сука. І вони стоять, йобаний в рот. Що ергочеш, як проститутка? Грошей заплатили і стоїте ви тут. Кого ви охороняєте? Проститутку цього галіму, блядь. Шльондри, сука. Хто провоксує? Так зайди с той стороны. Ты уйди отсюда и не будешь своим лицом трусить. Что відбувається зараз? Значить, зараз тут бачимо велику кількість тітушок, які перекрили дорогу. Яка в них мета, не зрозуміла. Значить, поліція, ми бачимо, вони кажуть, ми забезпечимо правопорядок, але вони стали щитом перед цими тітушками. От. Дійсно, тільки що була спроба з боку тітушок там побити наших активістів, поліція посередині стала, проте чітко бачимо, як перекрили дорогу. Значить, ця влада діє також само, як діяла влада Януковича. Наймання тітушок, ці обличчя вже знайомі, ми вже не один раз бачили їх. Вони системно за гроші чинять перепони громадському руху. Значить, от така справа. Так. Рот закрой! А ми до президента дозволили, а не до тебе. А нас не треба звати. Ми в вільній країні живемо. Де нам заборно буде там? Що ж стоїть? Подобається. Відкрий обличчя. Нехай подивляться на тебе. Обличчя відкрий. Вона спецагент, не чіпайте. Що? Вона спецагент, не чіпайте. Вона на завданні. На при чому тут на завданні? Нехай обличчя відкрий. Не розпоряджуйте свої сили. Вона виконує, вона гроші відкриє. Ми зараз тут чекаємо, я вас дуже прошу, давайте спокійно, нас хоче спровокувати на сутичку. Давайте ви спокійно, не провокуйтеся. Да, зараз Іван все пояснить. Будь ласка, зберігайте спокій, зараз ми спокійно пройдемо. Дорогі друзі, всіх нормальні люди, окрім бабушок, тітушок і тітушок, поверніться сюди, не йдіть до цих кадрів. Не провокуйте, підійдіть сюди. Наших прихильників я всіх прошу підійти сюди. Всі наші прихильники, підійдіть, будь ласка, сюди. Всім прихильникам нашим. Все сюди! Всі наші прихильники, прохання підійти сюди. Всі наші прихильники протесту за імпічмент, за відставку, прохання підійти сюди. Оно, та стоїть оно в очках. Збираємось тут, друзі. Не звертаємо увагу на цих клоунів. Одні клоуни у Верховній Раді, а він так нахатить. Друзі, ми зараз спокійно тут збираємося. Зараз ми спокійно пройдемо. Дуже прикро, що Порошенко пішов мати до Януковича, найняв людей, від яких тхне спиртним, які явно не мешканці цього чудового селища. Ми приїхали сюди з мирної акції, ми спокійно пройдемо. Зараз ми йдемо поступово, спокійно, проходимо вперед, нам приблизно 500 метрів потрібно пройти до маєтку Порошенка. Будь ласка, не піддавайтеся на жодні провокації. Друзі, спокійно йдемо по нашій території України. Слава Україні! Героям слава! Слава Україні! Героям слава! Проходимо! Проходимо! Україна! Yeah.
Ідемо! Йдемо! Уйди отсюда! Иди отсюда! Ты там не толкаешь! Ты чё? Ты толкаешь! Ты чё тут, блядь? Ты толкаешь! Чё ты меня нахуй толкаешь? Ебан! Идемо! Ще один картон. Героям слава! Героям слава! Понад усе! Відставка! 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 Бензин дорогий йде. Работал, те наоборот должны быть. Відставка! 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 Забирає такого, забирає дитину. Такого забирає там лікуває дитину. Це не хороші люди, не добре. Вони одною рукою дають. Дивіться за нами, що дівчата, стійте! Стільки за нами! Та там же пускаю! Там хтось не пускають. Не пускають когось, треба подивитися.
Галя, поможи! Що там? Відставка! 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 Путін хуйло! Путін хуйло! Путін хуйло! Ще раз! Путін хуйло! А тепер ще раз! Путін хуйло! Порошенка, під арешт! Порошенка, під арешт! Порошенка! Під арешт! Слава Україні! Героям слава!
Героям слава! Звертаємось до вас, хлопці! Слава Україні! Героям слава! Звертаємось до Національної гвардії та поліції! Слава Україні! Героям слава! Ми мовчимо зараз, хлопці! Звертаємось до вас зараз, дорогі друзі! Слава Україні! Ще раз, друзі, ми мовчимо! Звертаємося до правоохоронців! Слава Україні! Ага, так для них Україна нічого не значить! Такого слова не знає слава Україні! Добре, сьогодні в вашій країні, в Росії, напевно, вибори президента. Окей. Слава Україні! Героям слава! Дорогі друзі, вітаємо всіх, хто доїхав, хто прийшов. Гвардія просто не відповідає. Ми вітаємо всіх, хто зараз знаходиться. Це не Національна гвардія. Ми сьогодні розпочинаємо всеукраїнську акцію гуркоту народного гніву. Сьогодні перша акція. Але традиційно вже з цим приїздом в Козин. З кількома вимогами. Зараз я передусім хочу пояснити правоохоронцям, які стоять тут. Які без балаклав, які не ховають своїх облич, які дивляться нам у вічі. Ми тут з кількох причин. Перша причина. Ми вважаємо, що цей головний корупціонер-олігарх повинен піти у відставку, оскільки фактично в країні не відбувається жодних реформ. Друга річ. Для того, щоб не було знову такої корупційної складової, ми хочемо, щоб був антикорупційний суд. Щоб НАБУ могло нормально діяти, щоб справи, які вона розслідує, по першим особам елітної корупції, судом розглядалися. Наступна річ. Ми хочемо, щоб був новий виборчий закон, щоб не тільки олігархи могли проводити своїх людей в парламент, щоб народ нарешті міг проводити людей в парламент. Ми також вважаємо, що має бути знята депутатська недоторканність. Також ми вважаємо, що дуже швидко можна розпочати зміни в країні. І ми маємо план 70 днів. Хто його не знає, на нашому сайті з ним можна ознайомитися. Це мінімізація податків, це залучення інвестицій в країну, це створення нових робочих місць, це створення таких умов, щоб зарплата військовослужбовців і поліції була на рівні європейської, щоб наша молодь не виїжджала за кордон. Саме тому ми тут, тому що ми вважаємо, що головне зло сьогодні знаходиться саме тут, в цій будівлі. Тому ми хочемо відставка! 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 Дорогі друзі, ви побачили, що відбувалося, коли ми сюди заїхали. У співпраці з поліцією, на жаль, продовжує працювати тітушня. Які намагалися не пропустити нас, але це неможливо. Ганьба! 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 Друзі, вони позаду стоять, якщо ви бачите, люди в балаклавах, ось такі стоять позаду, і трошечки там далі кажуть, що з цієї сторони ще 20 людей. Це тітушки, яких, на жаль, найняв Порошенко, не тому, що всі були біля його маєтку. І, чесно кажучи, в голову не вкладається, як у 2018 році, на четвертий рік після Революції Гідності, біля будинку приватного президента цієї країни, вони нагнали тітушню. От просто підіть, познімайте, я вас дуже прошу. Спортивної зовнішності, в балаклавах. Такі, от, знаєте, так хитають, п'яні, так от хитаються, там, щоб чуть тобі по обличчю не дати. Обкурені. Тому, ну, да, я, чесно кажучи, шокована цим, тому що я не розумію, як приходити під, навіть під будинок людини, так, проти якої ми з мирною акцією протесту, щоб на тебе насилали проплачених тітушок спортивної зовнішності, яких на людей нападають п'яних. Ну, вибачайте, знаєте, це вже, ну, абсолютний... Якісь падіння, і після того, як вони повісили банери на Майдані «Лубка наш», «Форос наш», «Дякую діду за перемогу» і так далі, які, до речі, сьогодні зняли.
От просто кожен крок влади – це така демонстрація повного відкату до там часів Януковича чи до часів Майдану. Ну, на жаль, так маємо те, що маємо. Просто виходить, що наші всі акції мирного протесту, вони просто дуже чітко це показують людям. Які вони є, яка їхня справжня сутність. На жаль. Тому сьогодні ми тут прийшли з мирною акцією, ми прийшли висловити свій протест, ми прийшли сказати, що ми не підтримуємо політику Порошенка. Ми прийшли сказати, що ми вважаємо, що ця людина скочує нас в путінізм. І ми пам'ятаємо, що сьогодні день виборів Путіна. І ми знаємо, що точно, якщо влада хоче зробити подарунок Путіна, вони хочуть спровокувати бійку, показати бійку в цій країні і просто виставити нас повними неадекватами. Але, друзі, цього не буде. Ми жодної картинки для жодних пропагандистських ЗМІ, на відміну від нашої влади, створювати не будемо. Тому ми сьогодні є абсолютно мирні, абсолютно спокійні. Прийшли сюди висловити свій протест. Ми дуже просимо хлопців, які тут стоять, будь ласка, якщо ви бачите цих тітушок, ну захищайте, хлопці. Ну це ненормально. Ми розуміємо, що ви виконуєте свій обов'язок. Ну ми вас поважаємо. І ми розуміємо, чому ви тут стоїте. Але я вас дуже прошу, коли там нападають п'яні тітушки, а поліція стоїть збоку і не реагує. Ну це не та країна, за яку ми разом з вами боролися. З вас половину пройшли фронт. З вас половина також були АТО. Ну чому ми зараз стоїмо по різні сторони барикади, хлопці? Давайте хоча б гідно себе поводити в цьому суспільстві. Ну, бо останні ці дні викрадення автобуса, блокування сцени – це смішно. Ну це в жодній нормальній країні таку мирну акцію просто влада не буде рухати, дасть її провести. Давайте кожен з нас буде висловлювати свою позицію, доводити її, а не намагатися використовувати державний апарат, ну, для того, щоб просто нищити своїх громадян. Хлопці, ми вас поважаємо, ми розуміємо, що ви захищаєте державу, але захищаєте державу і народ, а не режим. І коли вам цей режим дає злочинні накази, не виконуйте їх, будь ласка, бо ми не за це з вами стояли і не за це з вами боролися. Тому сьогодні ми прийшли, щоб висловити народний гнів, щоб передати свої вимоги президенту цієї країни, який, на жаль, ще займає цю посаду. І ми маємо на це повне право, як народ України. І давайте всі це право поважати. Ми за це стояли на Майдані, щоб ми могли мирно протестувати і мирно виступати проти влади. Давайте це не перетворювати на цирки, давайте це не перетворювати на побоїща, давайте це не перетворювати на бійки. Давайте будемо, як в нормальній, демократичній, європейській країні себе поводити. Я звертаюся до всіх цих тітушок і до поліції. Будь ласка, відстороніть цих хлопців, дайте нам тут спокійно провести акцію, спокійно повернутися в свої автомобілі і спокійно поїхати додому. Дякую вам і слава Україні! Героям слава! А для всіх провокаторів, порохоботів, які говорять про те, що ми сьогодні легітимізуємо якісь вибори в якійсь іншій країні, ми не слідкуємо за цими виборами і легітимізуємо когось іншого, давайте ще раз висловимо своє ставлення. Путін! Курва! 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 Ми пояснюємо, для нас сьогодні те, що відбувається в країні, фактично відбувається путінізація України. Україна не Росія! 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 Уїхав, відлетіло. Я хочу звернутися до Нацгвардії і до поліції. Знаєте, о чому хочу сказати? Зараз ні о Путіні, ні о Порошенко. Я хочу таку маленьку бытовую історію рассказать. У меня сейчас сыну пришла повестка в армию. Он пойдет служить. Я настаиваю на этом, чтобы он пошел. Вот вопрос стоит в том, где он будет служить. Он будет служить вот в том широком лане, в котором стоят палатки по колено в воде. И где наши солдаты лежат практически без всяких условий. Они будут защищать родину. Они на это учатся. Или он пойдет в Национальную гвардию, будет так же, как и вы, прекрасно экипирован. И будет прятать свои глаза, когда я буду к нему на акциях подходить, смотреть ему в глаза и говорить: «Сынок, ты поднимешь руку на свою мать». Вот каждый из вас пусть подумает, ваши матери
счастливы от того, что вы стоите против народа своего, против них, против своих отцов, против своих братьев и сестер, против своих соседей, даже, может быть, которых вы не любите. Вы готовы всех нас бить, вы готовы на нас поднять свои дубинки или применить оружие против нас, или газ, или еще что-нибудь. Я с ужасом думаю о том, что мой ребенок может стать полицейским, и точно так же, как вчера блокировали автобус, стать возле автобуса и отворачивать лицо или прятать глаза, когда к нему подходят, спросить, что здесь он делает и зачем он это делает. Я когда-то эти же самые слова, вот те же самые слова, говорила российским военным, когда они вошли в Крым в самом начале марта в 2014 году, когда начали блокировать наши части. Я подъезжала к ним и разговаривала с ними, и говорила то же самое, что мой сын вырастет и пойдет служить. И я не представляю себе, что он будет стрелять в кого-то, в чью-то мать. И стреляя в чью-то мать, пусть у него перед глазами стоит его, как она, его мать падает от этой пули, которую он выпустил в другую маму. И я вам скажу, тогда случилось невероятно. Один из российских солдат просто заплакал. Он подошел ко мне, он обнял меня и сказал «спасибо вам». Я написала об этом в Фейсбуке, и очень много было отзывов. Основная масса была такая, и был один, который не стрелял. Вот мне очень хочется, ребята, те, которые стоят сейчас против нас и разделяют нас с той властью, которую выбрали мы 2014 года. Вот каждый из вас пускай будет тем, который не стрелял. Пускай каждый из вас будет на стороне народа, потому что вы есть наша часть, вы есть наше тело, тело народа Украины. Вы вместе с нами выбираете, вы вместе с нами живете при этой власти. И я представляю себе, что не все вы 100% счастливы от этой власти. Мы все стоим здесь не потому, чтобы нам было хорошо. Мы все стоим здесь для того, чтобы и вам было хорошо. И чтобы вы служили не какому-то одному человеку, а всему народу Украины. Заботясь о своих матерях, о своих сестрах и братьях. И о своих соседей, о которых я сказала, даже вы, может быть, их и не любите. Все равно вы должны о них заботиться. Сегодня вот уже говорили об этом неоднократно. Сегодня день оккупации Крыма. Даже не день оккупации самой, сколько день, когда Путин присоединил Крым к России. И именно на сегодняшний день были назначены выборы. Это ж не напрасно, вы же понимаете, что для него эта дата существенная очень. И то, что мы вчера, вот я сегодня говорила уже на Майдане об этом, были вывешены удивительные лозунги «Спасибо деду за победу». Вот я хочу, чтобы каждый из вас для себя принял вот эти путинские слова и пропустил их через себя. Вот за это стоит наш президент. Вот за эти российские лозунги. Вы готовы стоять за эти же лозунги российские, за которые стоит наш президент? Подумайте хорошенько и сделайте для себя выводы. Дякуємо Лізі. Ліза – переселенка з Криму. Сьогодні ми повернули собі Майдан, так само ми повернемо собі Україну і так само ми повернемо Крим. Крим – Україна! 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 Крим, Україна! Крим, Україна! Крим, Україна! Дорогі друзі, ми проводимо пікет тут для того, щоб ще раз звернутися до Порошенка, щоб він усвідомив те, що навіть якщо нас тут не дуже багато сьогодні, з різних причин, є сьогодні дуже великий народний гнів, і народний спротив з тим, що немає в країні реформ, немає того, що ми очікували, немає цієї європейської мрії, заради якої все відбувалося в 2014 році, заради чого сьогодні хлопці на сході. Якщо він не зрозуміє, що має бути політична реакція на це, чи він сам піде у цю відставку, чи він парламент відправить відставку,
чи він прийме ті закони, які ми просимо. На жаль, це буде потрясати країну. Європейська практика, я ще раз буду про це говорити, якщо є народний протест, має бути політична реакція у вигляді політичних рішень, відставок, прийняття чи не прийняття законів, чи перевиборів. Ми не за революцію, ми за еволюцію. Ми хочемо, щоб країна розвивалася. Ми впевнені, що це можливо. Прикладом цього є Грузія, Польща, країни Балтії. І Україна теж на це спроможна, друзі. Ми нікуди не поїдемо, ми будемо жити тут. Без візу ми хочемо користуватися для того, щоб подорожувати і дивитися на світ, а не для того, щоб їхати на заробітки. Слава Україні! Військова, бажаю здоров'я по-нашому, по-військовому. Друзі, щоб не бути там з політиком багато говорити, я вам покажу деякі документи. Це посвідчення учасника бойових дій. Не те, що хізуюсь, да, вам показую, що я там такий воював, в танки горів. Ні, хлопці, не для цього. Я покажу, що я є тут, та людина, яка захищала наш народ України на Сході. Два рази під Донецьком і один раз під Луганськом. Подивіться. Мене звати Дмитро Гутман, я колишній добровольець і старший солдат 93-ї окремої бригади. Зараз я в запасі. Для чого вам це кажу? Що зараз я звільнився тільки в липні прошлого року Збройних сил України за станом здоров'я, бо мене спина вже не витримувала. Я хотів, щоб в країні був лад, порядок та закон. За це саме я воював. Я воював не за Порошенко, воював не за Семенченко, воював не за когось, не за комбата, не за когось політика. Воював за вас, за вас, за вас і за цих всіх людей, щоб закон їх охороняв. І що я, коли вернувся, що я бачу? Я бачу, що хлопці АТОвці, учасники бойових дій, тиняються, в них немає роботи, в них немає житла, в них немає ніяких обіцяних пільг, ні землі, нічого. Пенсіонери жебракують, просять мілостині, просять постійно. От, у вас, хлопці, зарплатня, яка повинна бути в три рази більше, вона у вас невелика. Тому що ваші кошти, з вас знімають штрафи, чи там, якісь там, за якісь порушення, з вас знімають. За вашу важку працю. І те ж саме відбувається в Збройних силах України, МВВД. За ці кошти ви повинні більше отримати. Але ваші кошти не тому з вас знімають командири, тому що вони залишаються в бюджеті, а тому що ці кошти уходять в якісь офшори. І якомусь там на премію, якомусь вашому там генералу, чи вашому там керівнику штабу вашого, розумієте? Ці гроші уходять кудись, не вам і не бюджет, а кому кудись уходять. І це коїться по всій країні, в будь-якому міністерстві, в Мінздраві, в МВС, в Міноборони, в прокуратурі. Кошти просто тупо, я вибачаюсь, піздяться в великих розмірах. Я говорю прямо по військовому, гроші піздяться, ви все це бачите. Ви вибачаєте за мою просту мову, але других слів я не можу підібрати. І це бачать всі, це бачить преса, це бачать, всі бачать. Але якщо думаєте, що це не ваші гроші, то це ваші гроші, пацани. Це з ваших, з образування ваших дідочок, з ваших дітських садочків, які там гроші повинні бути в дитячому саді. Це з вашої пенсії майбутнє. У вас не буде цієї пенсії, хлопці, повірте мені. У вас пенсії не буде. І навіть є такі багато таких прикладів, що якийсь там військовий, або АТОвець, або МВС отримує якісь травми, да, десь на роботі, його звільняють заднім числом, його, за його підписом пишуть рапорт, що він звільняється за власним бажанням. І він не отримує ніхера, ніяких виплат, ні за повернення, ні якісь травми, не отримує ніхера, тому що його викинули як собаку. Бо ви не нужні цьому режиму. Вас цей режим не захищає, бо нема закону. От ми тут саме для цього, щоб був закон. Закон повинен бути для всіх однаковий. Для бідних, для середніх, для багатих. Ви мене розумієте, хлопці? Ну розумієте, скажіть чесно. Я думаю, що розумієте. Бачу вам, що ви зараз під присягу. Ви присягу, ви не можете нам якесь рухи робити, але я думаю, що ви розумієте. Бо я кажу з простими словами, я не кажу там як політик, якийсь там зумний філософ. Я кажу простими словами, що гроші, наші хлопці, наші гроші з нашого кармана, з бюджету піздять оці, хто зараз при владі. Конкретно Порошенко, конкретно Луценко, конкретно Аваков, конкретно дуже багатий чоловік заможний, Матіос.
всі ці, прийшов до влади, всі ворують ваші гроші. Якщо вас це влаштовує, значить ви хто? Ви раби. Мене це не влаштовує. Хлопці, слава Україні! Героям слава! Колеги і друзі, ми ще раз нагадаємо, чому ми сюди приїхали. Ми вважаємо, що кожен раз, коли ми проводимо мирну акцію протесту, ми маємо приїхати до будинку президента і висловити йому свої вимоги. Ми маємо показувати, що народ знає, де живе президент, що він не сховається від народу, що неможливо жити, знаєте, якось відірвано нібито в іншій країні, що ми всі живемо в одній країні. Людям дуже просто сюди приїхати, дуже просто висловити свою волю. Також ми пам'ятаємо, як люди спочатку маленькими групами приїжджали до Межигір'я, потім їх ставало більше, більше і більше. Насправді, скажу вам так, сьогодні ми мали тут провести флешмоб-акцію, яка називається «Гуркіт народного гніву». У нас тут мало бути 50 бочок, в нас мали бути ще додатково, наші друзі нам давали мікроавтобуси, щоб приїхало ще приблизно 200-300 людей, які не могли, не мають своїх авто і мали добратися на Майдані. Але що сталося вчора? По-перше, вчора всі буси, спринтери, які їхали, їм всі перетелефонували чи Службу безпеки України, чи написали їм повідомлення, що їхню машину розтрощать, якщо вони сюди сунуться. Сьогодні, близько обіду, коли ми були на Майдані, бус, який стояв на окружній з бочками, водія арештували, завезли в Обухівський райвідділ поліції і вилучили бус з бочками. Точно так само, як вони вчора робили із сценою. Тому вони нам заблокували транспорт, вони нам заблокували фактично бочки і палки, якими ми мали гуркотіти. От сьогодні тут вдалося довести дві бочки. І то, щоб довести ці дві бочки, ви знаєте, що зараз біля офісу руху нових сил затриманий музмобіль. Ми мусили там чекати приблизно 40 хвилин, поки ми іншими там задніми виходами в іншу машину поставили цих нещасних дві бочки, щоб сьогодні провести. От, тому це все дуже добре демонструє цей режим. Але я думаю, що наступного разу ми сюди приїдемо. Ми сюди приїдемо з величезною кількістю бочок. Ми будемо гуркотіти. Ми будемо гуркотіти не одну, не дві, навіть не три години. І тим самим ми будемо демонструвати наш народний гнів і нашу вимогу – це відставка президента. Зараз ми символічно залишимо ці бочки там, так як наші всі спецслужби за ними полювали декілька діб. То ми думаємо, що ну нехай вже вони тут залишаться, а вони самі заберуть. Ну так, ну сцену нас забрали, все забрали. Але ще раз повторюю, друзі, це просто смішно. Це смішно, коли люди хочуть приїхати з акцією, і всі спецслужби нашої держави, замість того, щоб захищати країну від ворога, вони займаються тим, що бочки шукають, водіїв арештовують. Ми тільки, до речі, сьогодні знайшли водія фури, де стояла сцена, який переляканий, не брав телефон, його протримали цілу ніч в райвідділку поліції на Герцена, як вже з'ясувалося. От, а зараз в райвідділку поліції на Герцена ми витягуємо ще одного нашого активіста, якого звинувачують Юрія Тебенка, якого звинувачують в розборі конструкцій. Тому, як то кажуть, так і живемо. От це справжнє обличчя цієї влади. Бочки ми їм залишаємо, нехай спецслужби їх забирають, даруємо їм ці бочки. І, друзі, ми сюди будемо приїжджати, нас буде приїжджати все більше. Повірте, ні тітюшня, ні блокування автобусів, я думаю, не завадять людям приїхати, стане трошки тепліше. І я думаю, що тут буде набагато більше людей. Будемо приїжджати постійно, будемо гуркотіти. Я думаю, про цю акцію ще почує вся країна. Тому ми всім дякуємо, не будемо тут всіх тримати на морозі. Ми приїжджаємо символічно, ми приїжджаємо мирно, ми приїжджаємо висловлювати свої вимоги. Ми вимагаємо, я повторюся, щоб президент своєю керованою фракцією наступного тижня забезпечив голосування за закон про антикорупційний суд, а наступний тиждень сесійний, тільки не в редакції президента, а з правками, які забезпечують реальну незалежність антикорупційного суду. Ми вимагаємо наступного сесійного тижня голосувати за новий виборчий закон, який стане основою створення неолігархічного парламенту. Ми вимагаємо внести в порядок денний закон про імпічмент, а як ви вже знаєте, поза законом, тобто в порушення закону, з порядку денного Верховної Ради був вилучений цей законопроект. Хоча це не відповідає ні регламенту Верховної Ради, ні законодавству. Його були змушені включити автоматично в порядок денний, але він був звідти виключений. І ми вимагаємо голосування за скасування депутатської недоторканності. Наступний тиждень сесійний. Якщо наступного тижня парламент за це не буде голосувати, то на наступні вихідні ми будемо знову приїжджати сюди і будемо робити, продовжувати нашу акцію народного гніву, яку, на жаль, сьогодні
зірвали наші спецслужби. Тому дякуємо всім. Зараз ми будемо завершувати наш мирний пікет. Я ще дам слово Євгену Лук'янцеву. Вітаю всіх! До нас щодня долучаються нові люди, які не задоволені результатами діяльності цієї влади, на чолі з Порошенко. До нас обов'язково долучаться наші друзі однопартійці, такі як Сергій Дангадзе, які знаходяться зараз за ґратами. До нас обов'язково долучаться ті політв'язні, які знаходяться за ґратами, за сфабрикованими справами. З нами і за нами правда. Велика подяка всім, хто присутні. На жаль, інших інструментів, крім мирних пікетів і марші, у нас немає. Хоч вони 4 роки назад нам обіцяли дати інструменти по контролю над тими, хто приходить до влади. Порошенко узурпував владу. Він обдурив народ, поставив кума за один день на посаду генпрокурора, який не має освіти. А нам розказують про важкість проведення реформ. Тому все тільки починається. Хочу всіх закликати не бути байдужими, приходити на мирні марші протесту. Дякую за увагу! Слава Україні! Героям слава! Дорогі друзі, я дякую всім, хто сьогодні був з нами, хто був на Майдані, хто був по всім містам країни, хто дивився, хто підтримав душею, хто готовий був вийти, але з якихось причин не був. Дякую всім активістам, які сьогодні проявили свою позицію. Я пропоную завершувати цю акцію. Зараз організовано виходимо. Не піддаємося на жодні провокації цих кретинів тітушевських. Спокійно собі йдемо. Я думаю, хай вони розбираються між собою, хто їм там по 200 гривень зараз пороздасть, тому що їх теж зараз, як правило, крадуть. Да. А ми собі спокійно їдемо по домам. Сьогодні був прекрасний день. Я думаю, ще раз давайте на знак того, що Україна не Росія. Ще раз покричимо. Путін! Хуйло! Путін! Хуйло! Путін! Хуйло! Путін! Хуйло! Слава Україні! Слава! Ми переможемо, Україна переможе. Дякую, друзі. До зустрічі на наступних акціях. Машина.